Війна на сході України породила потужний волонтерський рух, який без перебільшення можна назвати міжнародним. До підтримки військових та вимушених переселенців підключилися діаспори, громадські організації та приватні особи із власної ініціативи. За 4 роки багато хто стомився, дехто і зневірився. У волонтерстві з'явилися і паршиві вівці, які цьому сприяли. Моя гостя Дар'я Андрусенко-Якотюк – одна із сильних і безкорисливих. Волонтерка, якій довіряють, яку знають не лише в Дніпрі, і якій вдалося зберегти навколо себе таких саме однодумців. Чи потребують сьогодні військові підтримки тилу і в чому вона полягає? Знаю, що прохання є, а які саме – поговоримо з Дашею. Моє вітання. Доброго. Отже, Даша, який був імпульс, аби ви почали займатися волонтерством? Та просто людяність. Можеш допомогти – допомагай. Ну, все з цього почалося. Просто з бажання допомогти. Потім це вийшло ще раз. Потім набагато краще вийшло. І все воно досі так і триває. Доки є якась так. Доки люди просять допомогу, доки ти бачиш, що вона потрібна, відчуваєш, що вона потрібна, тому що просити і що є на саме, ну, насправді це є трошки різниця. Доки я бачу, що я можу там допомогти, я це роблю. 4 роки доволі тривалий шлях. Чи не сталося розчарування і чи бувають вони розчарування? Розчарування завжди, це притаманно людям розчаровуватися, але вони не настільки великі, щоб припинити. Ну, навпаки, деякі моменти в моєму житті волонтерство вже пов'язані з більшими справами, ніж просто там доставка чогось необхідного. Все. Коли я бачу розчарування, я знаю, кому подзвонити, якщо додзвонюсь, і це. Це людина, яку я почую, це не одна людина, з якою я просто поговорю. Я знаю, що та людина там на фронті, та людина робить дуже правильні речі. Вона залишилася такою, як я ще з 14-го року пам'ятаю. За такі, такі люди дають мені натхнення. Добре, давайте поговоримо про передову. Як часто там буваєте зараз? Ну, я буваю час від часу, як останнім часом дуже мало, тому що користувалася більш новою поштою чи тими, хто їде. Наразі вже трошки це змінилося, і ми вже почали більш самі їздити. Це вже не тільки волонтерство, чи робота, і все пов'язано. Я не бачу зараз дуже великого не вимагає зараз ситуація постійної присутності. Якщо є хлопців машина, є десь більш-менш якась цивілізація, то можна це зробити новою поштою без проблем, ніж витрачати гроші на те ж пальне, на амортизацію машини. Якщо невеличкий груз, то пошта справляється. Чи буває там відпустку, хтось їде. Правильно, 4 роки війни дали почуття, ти вже 100% розумієш, що таке страх. І тому, коли ти можеш не їхати, то ти не їдеш і не відчуваєш себе, як там в 14-15-му винним, тому що ти вже бачиш наслідки цього. Давайте поговоримо про ваших підопічних, де вони дислокуються, якщо взагалі можливо таку інформацію розповідати. Наразі я не можу сказати, можу тільки сказати, що до них зараз дуже важко дістатися. Хто вони, принаймні, ми можемо сказати? Самі головні – це 43-й наш патріот, який в Дніпрі комплектувався ще в 2014 році, він досі існує. Дуже багато зараз повернулися хлопців, дівчат, які ще, деякі залишилися, тому ми вже не просто так разом воюємо, ми вже дружимо, то є вже родина є. Ну і також, звичайно, хлопці, які ще, хто повертається в інші підрозділи, хто просто знаходить номер телефону, там потрошки, тут потрошки, розростається. Таке велике коло, можна сказати. Початок квітня, дуже багато, в тому числі, релігійних свят. Вербна неділя, потім Благовіщення, потім і Пасха. Чи якісь ідеї з цього приводу є для передової?
Так, дуже хотілося б звернутися до людей якраз з приводу цих свят, тому що Великдень – це одне з найвеликих таке свято, воно родинне, воно завжди викликає якусь таку доброту в душі, та хочеться вдягнутися гарно, піти до церкви, взяти ту пасочку, то посвятити. Та людина, навіть яка не ходить до церкви, та так кожен день там чи в якісь інші свята, то вона зазвичай йде на Пасху. Дуже-дуже багато людей, хлопців, дівчат, бійців, які зараз воюють. Це люди, які з сіл, з маленьких містечок, до яких віра – це дуже важливо, і вони завжди були. Але наразі вони не мають можливості. Церкву можна знайти, але ти все одно не можеш, от просто захотів і піти, тому що ти в окопі, в бліндажі, чи в тебе дуже багато відмовок, щоб туди не йти. І тому хотілося б, коли людина, наші люди в Дніпрі, там, в нас близько, будуть збирати великодній кошик, хотілося б, щоб вони згадали про тих воїнів, які зараз, вже четвертий рік, то по-новому, і трошки, я не буду зараз казати про те, що армії потрібно ні, хочеться до армії принести якраз оцього родинного затишку, хочеться тепла, хочеться, щоб їм не магазинною Пасхою, запахло в бліндажі, а хочеться домівки. Це дуже важливо, тому що то не для кожного родина важлива, а коли ти сидиш і в тебе тільки бліндаж, тільки брудна форма і всі ці запахи, то це важливо, це підтримка. Наразі волонтерський рух взагалі дуже зузився, я б так сказала. Це, в принципі, і добре, тому що це означає, що працює реформа і щось воно міняється. Але все одно залишається, як це сказати, все одно хочеться, це треба показувати, що це не просто так. Добре, тоді я пропоную оголосити збір вашими промовами. Звертайтеся до всіх глядачів, хто нас зараз дивиться, що ви їм хочете сказати. Хочеться дуже звернутися до вас, що ви, всі, хто в Дніпрі, знають волонтерів. Не може бути інакше, я сподіваюся на це. Ви можете звернутися до будь-кого, ви знаєте, і передати якийсь та великодній кошик, без вина, будь ласка, в якому буде пасочка, яєчки, можете побажання якісь написати, діти листівку, намалювати щось. Я не кажу, що армія там голодує, треба їжу. Ні. Зробіть як собі до стола, як до свого брата, для свого кума, для свого друга. Пусть це буде маленьке, але це буде від душі. І ви можете принести цей подарунок на 9 канал, студію 9 каналу, де ми все це зберемо і відвеземо до свят хлопцям на передову. Також ви можете знайти до будь-якого волонтера, запропонувати йому, я думаю, він не відмовиться. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Глядачам 9 каналу нагадаю, що 9 канал розташований на вулиці Набережна Січеславська, 29А, середній під'їзд, 9 етаж. Чекаємо на великодні подарунки для наших бійців. Рухаємось далі.